печера Ромака була розташована між відомими мисами Кейп Раул та Кейп Хіла на півдні півострову Тасман. Печера розташована приблизно за 101 кілометр від Хоберту або 25 кілометрів від Ігл Хок Нек. Ця надзвичайна печера утворилась внаслідок ударів хвиль по скелях з піщанику, в кінцевому результаті спричинивши обвал стіни печери та утворення тунелю. Майданчик для спостереження розташований внизу крутих сходів. Саме тут відбувся обвал. Уламки вже давно вимились в море, залишивши лише великі кам'яні глиби у внутрішній ямі. При відливі, коли вода відступає, цілком безпечно пройти через печеру та вийти на її. Певні періоди року хвилі пробиваються чинник, створюючи захоплююче видовище для тих, хто має щастя це побачити. Тунель печери Ромакабл має форму острова Тасманія.